З Вашингтона програма «Голосу Америки. Час. Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Держсекретар США Джон Керрі 5 лютого відвідає Україну. Керрі зробить зупинку у Києві по дорозі на саміт з безпеки у Мюнхені, де обговорюватимуть стратегію реакції Заходу на російську агресію. Далі стисло про інші головні події за сьогодні. Постійний представник України в ООН Юрій Сергєєв представив у п'ятницю докази присутності російських військових та техніки у контрольованих бойовиками районах Донецької та Луганської областей. Український дипломат показав документи, назвав прізвища російських солдат та військові частини, де вони служать. Сергєєв закликав Росію зупинити агресію проти України. Станом на понеділок на території України було приблизно 12 тисяч російських військовослужбовців, 235 танків, 720 броньованих автомобілів, 263 артилерійські системи. Я попросив російську делегацію пояснити нам, що ці військові і зброя роблять в Україні. Тим часом Росія демонструє, що готується до військової конфронтації з Заходом. Попри економічну кризу, викликану санкціями та падінням цін на нафту, Росія збирається нарощувати власну армію, відроджує гонку ядерних та космічних озброєнь. З цією метою необхідно головні зусилля зосередити на підвищенні якісного стану стратегічних ядерних сил, нарощуванні бойового складу, можливостей армії та флоту і створення нового виду збройних сил – повітряно-космічних. Командування НАТО у п'ятницю вчергове сигналізувало, що не має наміру вступати з Росією у військову конфронтацію. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що підтримує продовження економічних санкцій проти Росії. Якщо єдиною альтернативою санкціям є або нічого не робити, або військова конфронтація, я думаю, усі розуміють, що санкції залишаються найкращим рішенням, оскільки ця криза в Україні не має військового розв'язання. Нам потрібно компромісне, мирне рішення, яке базується на мінських домовленостях. Польща просить НАТО посилити військову присутність на східних рубежах Альянсу. Наступного тижня НАТО має погодити план розгортання командних пунктів у 6 східноєвропейських країнах у зв'язку з подіями в Україні. Під час зустрічі з президентом Франції Франсуа Оландом польський прем'єр Ева Копач заявила, що санкції проти Росії мусять зберігатися. Ми погодилися, сьогодні немає передумов для послаблення санкцій проти Росії. Але я також переконана, зважаючи на те, що відбувається на Сході, НАТО має імплементувати настільки швидко, наскільки це можливо, затверджений у Ньюпорті план посилення своїх східних рубежів. Колишні держсекретарі США Мадлен Олбрайт, Джордж Шульц та Генрі Кісінджер назвали американським обов'язком протистояти російській агресії та висловились за надання Україні оборонної зброї. Про це вони заявили під час слухань у Комітеті з питань Збройних сил Сенату США, що відбулись напередодні. Їхні аргументи слухала Ярина Матвійчук. Російська агресія, іранська ядерна програма та терористи ІДІЛу – найбільш небезпечні загрози перед Сполученими Штатами сьогодні, за версією колишніх державних секретарів США. Мадлен Олбрайт очолювала Держдеп в часи бомбардування силами НАТО Югославії. Прихильниця жорсткої зовнішньої політики в питанні захисту американських інтересів, вона виступає за активну роль США у розв'язанні цих конфліктів. Жоден із цих викликів не є прямою загрозою для США. Утім, їхня інтенсивність та комплексність є приголомшливими. Її жорстка та швидка розмова не видає 77-річного віку. Мадлен Олбрайт відповідала за зовнішню політику США в команді президента Біла Клінтона. Вона неодноразово бувала в Україні, знайома з багатьма українськими політиками. За її словами, російське вторгнення в Україну змінило систему безпеки на усьому європейському континенті. І вперше з часів Другої світової війни продемонструвало, європейські кордони можуть бути змінені силою. Поки Росія не почне поважати свої зобов'язання, поки не виведе свої війська з України, не може бути жодного послаблення санкцій. І якщо Росія продовжуватиме свої дестабілізаційні дії, вона має понести жорсткіші наслідки. Ми повинні підтримати українців військовою допомогою, щоб вони могли себе захистити. Солідарний із думкою колеги щодо українського питання Джордж Шульц, держсекретар США за президента Рональда Рейгана.
Ми повинні зробити все, що в наших силах, щоб навчити українську армію та надати їй необхідне обладнання. Солдати у них є, але давайте допоможемо їм бути ефективними, тому що там є і російські солдати, і не треба себе обманювати. Крім цього, Джордж Шульц закликає американський уряд допомогти Україні стати енергетично незалежною від російських нафти та газу. Дії російського війська в Україні колишній держсекретар називає терористичними, а агресію Путіна він порівнює з небезпекою терористичного угруповання ІДІЛ. Росія демонструє, що лінії кордонів її не хвилюють. Це атака на систему державного устрою. Всі російські сусіди переживають, що вона не має поваги до їх кордонів. Те, що робить Росія, схоже на дії терористів ІДІЛу. Вони обоє проти державного устрою. Бо тут йдеться не зовсім про тероризм, а про те, як світ повинен співіснувати. 94-річний Джордж Шульц – найстарший з усіх виступаючих. Повчаючи молоде покоління, він закликає американських політиків виконувати наміри, про які заявили. Інакше, каже він, країна може втратити міжнародну довіру. Але перед тим, як виконувати заявлені наміри, допомогти Україні, потрібно добре продумати стратегію, опонує колезі 91-річний Генрі Кісінджер. Він очолював Держдеп за президента Ніксона. Кісінджер обережний щодо конфлікту з Росією. Утім, сумнівів немає. Україні для здобуття повної незалежності необхідна військова допомога США. Україна повинна бути незалежною державою, вільною у виборі своїх партнерів. Зокрема, щодо НАТО. Україна має зберегти свою територію, а російські війська повинні лишити її. Для цього, можливо, знадобляться військові заходи з нашого боку. Але я вважаю, перед тим, як вдатися до військових кроків, ми повинні обдумати стратегію. Участь Сполучених Штатів у розв'язанні конфлікту з Росією важлива також з репутаційного боку, запевняють виступаючі. Колишні держсекретарі попереджають сучасних політиків. Інші країни дивляться, як США реагує на агресію проти державного устрою у Європі, і роблять висновки. Ярина Матвійчук, «Голос Америки». Латвія, яка зараз головує у Євросоюзі, заявляє, що ЄС готується активізувати свою політику щодо східних партнерів і вважає долю України вирішальною для долі Європи. Про перегляд євроатлантичною спільнотою методів і дій стосовно Росії йшлося на конференції у Вашингтоні. На події побував Богдан Цюпин. Ми не можемо допустити провалу України, бо тоді одразу ж постане питання, хто наступний, проголосив міністр закордонних справ Латвії Едгарс Рінкевичс. Я також хочу нагадати, що є засадничий принцип засновників Європейського Союзу про те, що будь-яка європейська країна, яка готова і бажає, може стати членом Європейського Союзу. Міністр пообіцяв, що наступний саміт ЄС у Ризі буде місцем проголошення нових зобов'язань Європи щодо східних партнерів. З тим, що Європа трохи запізнилася з відповіддю на агресію Росії в Україні, погодився і представник Польщі, маршал польського сейму Радослав Сікорський. Слабкість провокує, сила стримує, наголосив він. Ми опинилися в ситуації, в якій стовпи європейської безпеки валяться. Угоди про звичайні озброєння у Європі більше немає. Ще перед тим був порушений Будапештський меморандум. Росія розглядає можливість припинення членства у Раді Європи. Правила ОБСЄ порушені, і ми змушені приймати правила Росії або жити у світі без правил. Ні перше, ні друге європейців не може влаштовувати. Що буде, якщо Путін досягне успіху зараз і потім спробує взятися за країни Балтії? Запитав колишній радник з питань національної безпеки США Стівен Гедлі. Тоді ми постанемо перед вибором, чи йти на ризик війни з Росією, або покажемо, що параграф 5 угоди НАТО є гарантією лише на папері. Обидва ці варіанти погані. Тому ми повинні стати набагато рішучішими, активнішими, дієвішими у відповідь на дії Росії щодо України. Стівен Гедлі говорив про потребу безпрецедентної підтримки України і, зокрема, допомоги зброєю. Представники України на обговоренні в Атлантичній Раді у Вашингтоні сподівалися нагоди заявити про те, що українці не хочуть, аби їхня країна була предметом торгів з Путіним. Ми обходили, ми говорили про те, що хоче Путін, щоб йому дати від імені українців. Нас ще ніхто не запитав, а ми готові що-небудь віддати? Ми воюємо, тому що ми вирішили, що ми нічого не збираємося віддавати, це наша земля і наш вибір. Богдан Цюпин, «Голос Америки».
Останнє рішення ЄС залишити у силі санкції проти Москви показує, що Європа залишається єдиною у своєму намірі покарати Росію за агресію проти України. Заявив сьогодні у Болгарії глава МЗС Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер. Він додав, що єдність збережена, хоча дехто у цьому сумнівався після ремарок нового грецького уряду. Про вплив крайньо лівих та крайньо правих європейських політичних партій, які симпатизують Росії, на політичну єдність у Європі, ми поговоримо з Орисою Луцевич, експертом з цих питань у дослідницькому центрі Chatham House. Вона на прямому зв'язку з нашою студією у Лондоні. Добрий вечір, пані Орисю. Наскільки загрошує європейській єдності прихід до влади лівої проросійської партії Сиріца у Греції? Доброго вечора. Безумовно, що це нова карта в руках Путіна на вплив щодо єдиної позиції Європейського Союзу щодо Росії і зовнішньої політики. Путін намагається через такі праві і ліві партії впливати на послаблення ролі Європейського Союзу. Хоча сьогодні ми бачимо, що цей спротив було подолано, тому що сама Греція досить серйозно залежить в своєму економічному плані від тої фінансової допомоги, яку йому надають і Міжнародний валютний фонд, і Європейський Союз. Тому тут буде йти певний торг, чи європейське майбутнє безпеки, чи економічний розвиток Греції. І поки що Європейський Союз єдиний в тому плані. Чи відомо вам, чи ставить Греції якісь вимоги чи ультиматуми Європейському Союзу в обмін на лояльне голосування? Безумовно, що ці речі пов'язані, адже ми знаємо, що прем'єр-міністр Греції, міністр закордонних справ Греції мали дуже тісні зв'язки з російськими фашистами, такими як Дугін, які насправді переслідують цілі послаблення впливу Сполучених Штатів і послаблення Європейського Союзу. Тому вони поки що намагаються зменшити тиск реформ, тому що Європейський Союз вимагає певної низки реформ, соціальних реформ, приватизації, зменшення державного апарату. Тому це буде перший крок. Чи вдасться Греції змінити умови? Поки що Німеччина стоїть чітко на позиції, що Греція повинна реформуватися за будь-яких умов. Які, якщо підсумувати, який вплив і на які політичні сили Москва і Путін мають у Європі сьогодні, на крайньо праві і крайньо ліві? Ну, з таких основних оплотів Путіна в Європі – це, безумовно, партія «Національний фронт» у Франції Марі Лі Пен. На другому місці я б сказала, що це партія «Йобік» у Угорщині. Ну і, безумовно, є певні такі зв'язки з партією UKIP у Великобританії. Хоча ця партія досить обережно і дистанціюється від прямих зв'язків з Москвою, але важливо розуміти, що вони поділяють спільну точку зору щодо ослаблення Європейського Союзу, щодо перегляду тих функцій, які передані Брюсселю. А це означає, що вплив Європейського Союзу як колективного органу на міжнародну політику буде послаблюватися. Чи змінився вплив цих політичних сил в Європі на європейську політику після подій в Україні? Чи дистанціюються вони зараз від Путіна? Чи грають все-таки на його стороні? Я не бачу, що вони дуже сильно дистанціюються. Безумовно, в публічному просторі вони не роблять прямих заяв. Але якщо ми подивимося, як голосують їхні депутати, які представлені в Європейському парламенті, то ми побачимо, що вони голосують проти підтримки України. Було рішення по відкриттю європейських ринків для України, то вони голосували проти. Тому вони чітко працюють на спільний порядок денний з Кремлем. І ми повинні в цих країнах, в цих суспільствах так само пояснювати виборцям через громадську думку, що означає такий альянс і союз цих партій з Кремлем. Дуже дякую. Дуже дякую, що прийшли до нас сьогодні в студію. Я нагадаю глядачам, що з лондонської студії на зв'язку з нами була Орися Луцевич, експерт дослідницького центру Chatham House. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час. Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре, гарних, спокійних вам вихідних.